Містере, наші вітання. Це був неймовірний та дуже впевнений матч у виконанні вашої команди. Який секрет цієї перемоги? Вочевидь, це командна робота, організація, дисципліна, важка праця, а також гра у футбол з м'ячем. Звісно, важко грати з Барселоною під таким тиском, але ми постійно намагалися. Кілька разів у нас виходило ідеально. Ключовий момент був не тільки в тому, щоб не пропустити, а в тому, щоб не дати суперникові створювати нагоди. Неможливо описати, наскільки я пишаюся своєю командою. Ми показали чудову гру в обороні. Якщо говорити про атаку, то мали моменти, аби забити ще кілька м'ячів. Однак можу сказати, що перемогти Барселону 1-0 за таких обставин – фантастичне досягнення. Якщо ми порівняємо сьогоднішній матч з іспанцями та перший, які переваги мав Шахтар сьогодні? Ми змінили деякі деталі як у плані захисту, так і стосовно виходу з оборони. Були моменти, що винесли з попередньої гри. Своєї стратегії щодо м'ячів ми не змінили. Білдап через короткі та довгі передачі. Будувати атаку через короткі передачі в нас виходило досить непогано. Також потрібно дати сигнал суперникові, що ми вийшли не лише оборонятися, а й грати. Це було ключовим аспектом. Конопля не зіграв сьогодні через перебір жовтих карток, його замінив Георгій Чалишвілі. Як він себе показав та чи задоволені ви його діями? Так, він добре попрацював, вклав багато енергії, проявив дисципліну, показав, що є гарним гравцем. Для Ярослава Ракицького цей матч став 350-м за Шахтар. Яка роль Ярослава у команді? Ярослав – це особлива людина, особливий гравець. Він демонструє відмінний футбол, чудовий захисник з великим серцем. Як Чигиринський, як Степаненко, як я вже говорив, це три мої справжні капітани. Футболісти, які багато допомагають іншим. Відмінні командні гравці. Я поставив його у склад не просто так, ви могли бачити чому. Він показав відмінну роботу. Дуже пишаюся. Як ви після сьогоднішнього матчу оцінюєте шанси Шахтаря у цій групі? Ми дивимося на це покроково. Цей матч ми виграли, що є неймовірним досягненням. Повинні залишатися стриманими та сумлінно працювати. Не маємо багато можливостей тренуватися, адже чимало подорожуємо. Однак продовжуємо працювати, і хлопці вправно все підхоплюють. Прямуватимемо від гри до гри. Знаємо, що ви хочете дещо сказати нашим українським вболівальникам. Вітаю всіх вболівальників.